поведінка генерального прокурора Луценка, його погрози, погрози політичних переслідувань, закумофльовані під кримінальні якісь злочини, показують цій країні, що Луценко виконує політичні команди влади для дискредитації фракції Радикальної партії, наших депутатів, моєї команди, які є в опозиції до влади. Генеральний прокурор не має права на цій посаді демонструвати політичну упередженість, заангажованість. Генеральний прокурор не має права використовувати свої повноваження для зведення політичних рахунків. Щойно генеральний прокурор Луценко публічно на всю країну погрожував нам, коли я йому повідомив про те, що наша фракція підписала за його відставку, коли я публічно йому в очі дав оцінку, що він непрофесійний, некомпетентний, заангажований і безвідповідальний. У відповідь ми почули пояснення, у відповідь не почули звинувачення. У відповідь ми почули погрози. Ми вважаємо подібну поведінку генерального прокурора абсолютно неприйнятною. І саме тому я звертаю увагу українського суспільства, що органи прокуратури виконують політичні замовлення влади для зведення рахунків з політичними опонентами влади, для залякування опозиційних народних депутатів України, якими є депутати від фракції Радикальної партії. Саме тому ми розцінюємо ці погрози подати подання на Лозового як спосіб залякування нашої команди, наших депутатів, нашої фракції. Зараз Луценко публічно з парламентської трибуни знову висловив погрози на мою адресу, на адресу членів нашої команди. Ми вважаємо, це спроба зведення політичних рахунків, це зловживання посадовими обов'язками, це використання органів прокуратури для переслідування опозиційної політичної сили, якою є команда Радикальної партії. Вся країна, всі люди не довіряють Генеральній прокуратурі. 1% українців довіряє прокуратурі. Чому? Тому що вони бачать, що прокуратура виконує політичні замовлення, що прокуратура реально не бореться із злочинністю, що прокуратура переслідує політичних опонентів нинішньої влади. Поведінка генерального прокурора, його погрози на адресу депутатів від Радикальної партії, які є в опозиції до влади, свідчать, що прокуратура замість того, щоб захищати інтереси громадян, замість того, щоб боротися за законність, вони зводять політичні рахунки, вони переслідують опозицію, Радикальну партію. Саме тому ми на знак протесту залишили засідання парламенту. Ми абсолютно переконані в правильності нашого рішення підписатися за відставку генерального прокурора. Ми вимагаємо від президента Порошенка, який свого кума Луценка призначив у незаконний спосіб, змінивши під нього закон, призначив його генеральним прокурором. Ми вимагаємо від президента Порошенка внести подання до парламенту про звільнення Луценка з посади генерального прокурора. Я хочу, щоб вся країна бачила, Луценко, хизуючись, зухвало, йому здається, що він хопив Бога за бороду, він публічно на всю країну з парламентської трибуни погрожує нам переслідуваннями, погрожує зменшенням чисельності нашої фракції за те, що ми маємо позицію, за те, що ми критикуємо. Мене тільки цікавить, яким чином вони збираються зменшувати чисельність фракції? Як Кучма вбивати, як це Гонгадзе, у випадку з Гонгадзе було? Чи сажати по тюрмах? Як, хай Луценко розкаже, як він буде зменшувати нашу чисельність фракції? І хто йому дав право зменшувати чисельність нашої фракції, коли народ України визначає, скільки у фракції Радикальної партії буде депутатів? Народ визначає на виборах. Якщо Луценко бере на себе повноваження зменшувати чисельність нашої фракції, я хочу знати, в який спосіб. Убивати, сажати, підкупляти, залякувати. Що він буде робити, щоб зменшити нашу чисельність? Я звертаюсь до президента Порошенка. Чи віддаєте ви собі звіт у тому, що робите, коли публічно погрожуєте нашим депутатам? Чи усвідомлюєте ви свою відповідальність, коли завтра із кимось із депутатів від Радикальної партії щось трапиться? Десь поб'ють, уб'ють, нападуть, пограбують. Хто буде за це відповідати? Ті, хто нам погрожує? Я вважаю, що те, що зараз відбувається в парламенті, це абсолютно неприйнятно для цивілізованого суспільства. Зводити рахунки з нами за нашу позицію, використовувати для цього прокуратуру, ДФС, органи державної влади, використовувати для цього олігархічні ЗМІ,
У них одна мета – знищити опозиційну радикальну команду, тому що ми єдині, хто в реальній опозиції до влади. І тому вони використовують всі можливості, у тому числі і прокуратури, щоб нас дискредитувати, як він висловився, зменшити чисельність нашої фракції. Ми вважаємо, що це погрози, залякування. Ми не боїмося цих погроз, але ми звертаємо увагу українців на те, що влада сьогодні перейшла межу, що влада впивається своєю вседозволеністю і безнаказаністю, що Луценко, який відсидів у тюрмі і розказував, що сидів по сфальсифікованих звинуваченнях, сьогодні робить все те саме. Фальсифікує справи проти депутатів від радикальної партії, публічно наголошую, з парламентської трибуни погрожує нам за те, що я йому повідомив, що ми підписали за його відставку, за те, що ми дали йому негативну оцінку в його роботі. Він не знайшов нічого іншого, як погрожувати нас і залякувати. І саме тому всі подання на народних депутатів, усі звинувачення з боку прокуратури на адресу депутатів від радикальної партії, вони політично мотивовані. Луценко переслідує одну мету – дискредитувати нас, обманути суспільство, повісити на нас ярлики злочинців, замість того, щоб долати мільярдну корупцію, яку сьогодні робить нинішня влада. А на вашу думку, у вас же не наша чисельна фракція. Чому, власне, як ви кажете, влада генпрокурорується? Важливо не кількість, а якість. Да, у нас невелика фракція, але у нас потужна залізна команда. Ми єдина команда, яка відстоює інтереси людей. Ми не гнемося, ми не демонструємо гнучкості спини. Ми захищаємо національні інтереси України, ми захищаємо інтереси українців, їхнє право на роботу, на достойну зарплату, на достойне життя, їхнє право, щоб їх не грабували, щоб їх не дурили. Ми даємо чесно, публічно, навіть під загрозами переслідувань, ми даємо публічну оцінку цій владі. От саме за це нас і переслідують. Я вже відповів зараз на ці питання. Органи прокуратури використовуються як знаряддя політичної боротьби, зведення рахунків і дискредитації нашої команди. Луценко заангажований, виконує політичні замовлення влади. Саме тому ми вимагаємо його відставки. Можливо, ви не чули, я щойно зробив публічну заяву. І я сподіваюся, що суспільство з усією серйозністю відреагує на ці заяви. Дякую.